Хто це таке ще? Парубій! Мусора! Полонені. А наші там не полонені? Так, щоб наші там не приїхали. Так а нахуй ви ведете? Ми не ведемось, друже, не треба, друже. Всі ведуться, Настя хуйню не перший раз. Не ведемось, друже, я так пишу. Так як не ведемось? Что это такое? Друже, не ведемось. Ну, а как это ты назовешь? Это нахуй их выбрасываем и все. Да и как говно? Как мусор. Вот они мусор. Мусор мы их выбрасываем нахуй. Я б хотіли, щоб вони туалет не мали. Ну нахуй їх ще помили. Та нахуй, ти його тоді камінь пусть самі шукають. Повір, іменно в тому, що... Я знаю. Іменно в тому, що ми кращі, і тим ми сильніші, понімаєш? А на нашому тюрмі сидять. Вот, я знаю. Пісна, обім зробити. Друже, не йди, я тебе пишу. Ну не треба, друже. Поможіть, друже, не треба. Я тебе пишу, ну не треба. Ну не треба, ну не нема великої честі нічити. Це що не продають. Там пацанам сгибали по 2 месяца ареста, блядь, никого не отпустили.